1 липня 2020 року набрали чинності зміни до Закону України про державний реєстр виборців, внесені Виборчим кодексом України. Відтепер громадяни України, які мають право голосу, можуть голосувати без прив'язки до зареєстрованого місця проживання. Для того, щоб взяти участь у місцевих виборах 25 жовтня 2020 року, необхідно у період з 1 липня 2020 року по 9 вересня 2020 року звернутися з заявою до відділу ведення Державного реєстру виборців. Це можна зробити онлайн на сайті Державного реєстру виборців за умови, що у вас є кваліфікований електронний підпис, або звернувшись особисто чи через представника безпосередньо до відділу ведення Державного реєстру виборців. До заяви потрібно додати паспорт, а також копію одного з документів, який підтверджує фактичне місце проживання. Це може бути договір оренди житла, довідка внутрішньо переміщеної особи, документ, що підтверджує догляд за особою, документ, що засвідчує ведення підприємницької діяльності, документ, що підтверджує право власності на житло, а також документ, що підтверджує шлюб або інші родинні зв'язки. Також звертаю увагу, що особи, які взагалі не мають зареєстрованого місця проживання, також можуть визначити виборчу адресу за своїм місцем проживання. Особливо звертаю увагу на те, що з 1 липня 2020 року запрацював у повному обсязі електронні сервіси Державного реєстру виборців. На відповідному сайті ви можете ознайомитися з інструкцією, як подати ту чи іншу заяву, а також можете звернутися до органу ведення реєстру виборців онлайн з питань щодо внесення до реєстру, зміни персональних ідентифікаційних даних, а також з питаннями щодо внесення змін до виборчої адреси тощо.